Стоп Бажан. Акцію під такою назвою влаштували в Кіровограді активісти Євромайдану. Вони пікетували редакцію газети «Народне слово» і вимагали звільнити її редактора. На протест прийшло трохи більше десятка активістів. За всім, що відбувається, слідкували правоохоронці та медійники. Пікетувальники зачитали резолюцію. У ній вимагають, аби Валентина Бажан добровільно написала заяву на звільнення. Причина – необ'єктивне висвітлення подій в газеті під час Революції Гідності. Тому планують створити комісію, яка й перевірить достовірність опублікованих матеріалів. Валентина Бажан активістів вислухала і сказала, що звільнятися не збирається. Наголосила, зробити це може лише обласна рада, яка призначала її на цю посаду. На думку Бажан, пікетувальники не читали «Народне слово» і самі викривлюють факти про інформаційне наповнення тижневика. Ми б хотіли, щоб ви проявили добру волю, громадську позицію та власну совість, якщо вона у вас залишилась хоч трішки, і положили заяву на стіл. Адже дійсно жоден опозиційний представник не міг надрукувати жодної статті в вашій газеті, висловити думку громади або його особисто. Микола сказав про слово фашисти, про русский язик. Ні разу за все время, що я возглавляю цю газету, слова «русский блок» і навіть «русское движение» в цій газеті не з'явилось.